печатать. Вони знову облили мене. А звідки у них вода? Ну, у таких людей завжди є вода. Вони запасаються нею, щоб завжди мати можливість облити людей на зразок нас. Ти тримався чудово. А? Ти вийшов з цієї халепи набагато сильнішим. Знаєш, тобі дійсно не потрібно ходити до лікаря. Я так пишаюся тобою. Тому що ти кращий за них. Ти кращий за них усіх.